приступили до роботи 18 закладів оздоровлення та відпочинку Полтавської області. У зв'язку з запровадженням карантинних заходів щодо запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 не планують свою роботу 5 закладів приватної форми власності. З них Іскарка, Вельбівка, Соснова Поляна, Колесівка, Джерело, Клюсівка, Енергетик, Потоки, Чайка, Градиськ Кременчуцького району та два заклади Світанок Семенівський та Чорнухінської територіальної громади. Дитячий оздоровчий заклад «Маяк» та «Ромашка» вони зараз перебувають на реконструкції. Станом на 29.06.2021 року всі заклади розпочали свою роботу, в яких перебуває 2791 дитина. В цьому оздоровчому сезоні 8 закладів працюють у 3 та 4 таборні зміни, 10 таборів у 3 зміни, 8 у 4. Термін оздоровчої зміни в 18 позаміських закладах – 21 день. Середня вартість путівки – 10 170 гривень. Управлінням молоді та спорту спільно з облпрофрадою затверджено графік приймання державними комісіями позаміських дитячих закладів оздоровлення та відпочинку області в 2021 році. Перевірки були здійснені за 3-5 днів до початку оздоровчих змін. При навчальних закладах освіти розпочати свою роботу заклади відпочинку, яким заплановано охопити відпочинковими послугами 24 121 дитини. Це 17,6% від загальної кількості дітей шкільного віку. Станом на 29 вже розпочато свою роботу 269 закладів із денним перебуванням та 23 заклади праці та відпочинку та одне наметовий заклад, в яких перебуває загальна кількість дітей 13 493.